Добрий ранок, масонечко. Скажи добрий ранок. Скажи. Ну скажи. Я зробила бутерброд Любі з м'яском. Люба збирається в школу. Вона в школу не проспала. Вона наводить будильник, каже, кожен ранок на 6 утра встає в 7. Він з 6 оце дзвонить. Дуже інтересно, да? Люба. А там у нас поросятко. А я полізла в берлогу свою. О, я там. Ля-ля-ля. Так, Люба вже йде в школу, а я опять валяюся. Шапочку бери, он лежить на стільчику. Ти так подивилася на мною, ти прекрасно виглядиш, тільки надінь носки. Мам, ні, я без носків піду. Без носків? Да, вот. Ти, а труси я не вдівала? Ні. То зніми труси. Мам, я не вдівала. Роздівайся, йди гола. Не залапуй в дзеркало. Ой, а я не можу проснутися. Ну нічого, сьогодні буде гарний день. Насичений. Бо мені на Амазон сходить купити порошок. А якщо мені треба йти в Амазон, значить день буде насичений. Всім гарного дня, прекрасного настрою, як я завжди вам желаю. Я ще в барлозі, не знаю, чи посплю ще, а може вже буду вставати. Справи. Кажу Любі, щоб познімала щось по дорозі в школу, а вона ні, мама, ні. Стісняється. Так. Хватить того, що мати ненормальна. Ти сьогодні в музичну школу йдеш? Ні, можеш взагалі не ходити. Я ж тобі предлагала. Ото й, Люба, портфель твій повсюду, а потім на постіль. Люба. Убрала його. Постав його туди на диван. Ой, на бельце, ну. Я опять проспала до 10 дня. До 10 проспала, до 12 провалялась. Ну почему так? Ну почему? Пішла збиратися і потім наводить уборку. У мене через день уборка, через день. Умилась і вділась і зважилась. І в мене 72 700. 72 700. Ну це круто. Я рада. Заляпала, зварила такий борщик. Точніше, ще не зварила, а він доварюється у мене. Красивий. А барабаненно красивий. Тут у мене жариться цибулька. Ще ще добавлю сюди морковку. А це у мене рибка. І я зроблю рибний паштет. Так, салат, який мені вчора Люба принесла з Макдональдса. От. Це Люба їла, не доїла. Оце я тут їм борщик. Ну, в общем, можна сказати тільки одне. Це полезно. Все.
Я нічого не можу сказати. Але це вкусно. Це борщ. Ням-ням. А Люба на музику збирається. Точніше, вже зібралась. Пішла, Люба? Ти убрала віщі оті, що ти там порозкидала? Ні, мам. А чого? Я взагалі не розкидала. А розкидати успіваєш? Мам, ну так швидше. Ні, не швидше. Так можна ж зразу, Люба, в порядок. Зразу прийшла, зразу в порядок, ні? Пока. Ми вийшли гуляти. Боня. Привіт. Вона не вигулювати, а Аля по водочку. Ой, там такі ворони полетіли. Ворони-каркарони. Да, Боня? Ворони-ворони-каркарони. Люба забрала мій рюкзак, і я тепер наділа. Наділа той рюкзак, той, що вже думала викидати. Старий-старий свій рюкзак, той, що вже в Чехію зі мною їздив. А небо таке розове, значить буде мороз. І ви знаєте, я думала, що вже весна прийшла, і наділа тонкі джинси без колгот. І ви знаєте, надівайте ще колготи, тому що ще холодно без колготок. Давай-давай, йди сюди. Морозець, значить нема морозу, але холодно. І шапка не мішає, і курточка зимня в самий раз. Даже ще я в тоненькій такій кофточці, просто з рукавом, то мені б хотілося б ще надіти якусь теплішу кофту. Так. Оце тобі. Ага. Покачуся, повалюся. Бунь, ти будеш срати чи ні? Давай. Обов'язково в сніг мене везти. Прийшла я давно вже додому. Ой, показати вам, що купила. Зараз покажу. Туалетний папір Сіті. Шампунь мій любимий, чесно. Я не проміняю ні на який. Я коли була в Чехії, я шукала такий шампунь, але я його там не знайшла. Це просто best of the best. Шампунь дігтярний Невська косметика. От вам безкоштовна реклама від мене. Це не реклама, це рекомендація. Просто one love. Мені навіть і запах вже його нравиться. Ну і порошок. Порошок. Все, більше нічого не купляю. На що гроші вистачає? На те і саме необхідне. Тільки саме необхідне. А, кстати, штани так і ще до сих пор не знімала. Це ті, що мені дівчинка присилала. Милостиня. Сьогодні вона мені писала, що мене задів її коментар. Да, задів. Буду тепер кожен день казати, прошу милостиню. Присилайте, пожалуйста, пишіть мені в дірект, я вам скину номер карти, присилайте милостиню. На свідання. А часу рухою. Ні, нічого не купляла. Борщ. Два борща чи що? Що, здіваєтесь? Ну, кожен сам собі варить. Кожен сам своє їсть. Тобі як? Нормально в моїй кофті взагалі живеться? А це хто? А це хто? Хто це? Ой, здравствуйте, здравствуйте, я вас понюхаю. Отак понюхаю, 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 понюхаю. Ой, такі дівочки, дівочки, дівочки. Ти взагалі бачиш, що я тут убрала? А ти швидко оце теж убрала, Люба? Я тут убрала. Отут? Ні, не видно? Пиль повитирала везде, подоконники помила, тут я не трогала нічого твого. Отут усе поскладала, повитирала, а ти прийшла і понакидала, подивіться. Значить, купила я цього, купила я в Аврорі, зайшла в Аврору, взяла туалетну бумагу, шампунь і цей. Приходжу розплачуватися, такого вирівна, що в мене ж на карті є гроші, всі діла. Стою, така даю карту, ну все. А вона така, хоп, недостатньо коштів. Я така, в смислі? Ну вчора ж поступили гроші на карту. Ну, в смислі немає грошей. Блін, думаю, капець. Кажу, давайте ще раз попробуємо. Ну, ще так спокійно, так. Кажу, давайте ще раз попробуємо. Ну, кажу, не може бути. Кажу, я знаю, що повинні бути гроші на карті. Вона каже, ну хорошо, ну недостатньо. Я кажу, ладно, кажу, тоді відміняйте, кажу. Вийшла я така, думаю, що діляти, так.
Це, мабуть, Бог мене наказав і взяв грошима. Ну, ладно. Так і буде, ладно. Так, де ж це? Що ж, не може чи ж будь-ми? Зараз я подзвоню на 37-00, Приват-2. Дзвоню. Перевіряю счет на карті. Каже, 54 копійки. Думаю, не поняла. Що таке? А в мене ж дві карточки. Перевіряю счет на другій карті. Каже мені суму, скільки там. Оце, думаю, лох, оце баран. Вертаюсь, кажу, а ви ще не віднесли мій шампунь і бумагу далі? Вона каже, ні. Кажу, давайте пробивайте, бо в мене на другій карті. Вона каже, ну буває. Я ще така уверена, що іменно на цій карті гроші. Іменно на цій. На новенькій. Ні, на старій. На пошарпаній. Так я лоханулася сьогодні. Да, Сіма? Сіма? Ні, їсти хоч. Не кормлять тебе? А? Ні, ну що ж. Рибу ж ти їла? Їла рибу? Сіма? Рибу їла? Не їла! Ну брешеш же. І по столу лазила. Лазила? Помолчи, скажи, не молчи. І що з колінами не так? Підкачені. Ти видумуєш, нормальні так коліна. Подивись. Ідеально рівні ноги, прям як. Та які ноги? Подивись на коліна. Бачу коліна. Обичні коліна. Мама сказала, що я її не буду носити. Ні, це моя жовта. Ну, щоб вона прийшла, то я сказала, що її буду носити. А-а. Можете не носити? І синю теж я буду носити. А ти вроді будеш мене питати. Слухай, така інтересна. Кстати, отак краще виглядить. Ми вирішили перемірять уже образи. З цієї краще. От чесно. От. Не то, що... Ні, не то, що там жалко, там, чи що, ну просто от реально з цією лучше сочетається. Мені більше подобається. А я цю буду носити твою. А що? Вона стоїть дорожче, ніж моя бочка. То ж ти мелиш. Ну, це а ну-ка, лава. Повернись. От реально з цією лучше всього. А вам з якою? Скажіть. Напишіть в коментарях. Поки ти була в Чехії, я місяця два виїдала, ми ще хочеться до цього школу. Ми такі, ну ладно, поїхали. От цією, з оцією вишитою, з оцією мені прям one love. А ну, надій її ще раз. От скажіть, от напишіть, в якому образі лучше, з якою джинсовкою лучше, з оцією? З оцією чи з оцією? Я знаєте, значить, літа, я з мамою, ми сиділи. Я сиділа, ридала, тому що мені не подобалась моя фігура. Буває. Ця, вроді, ну ця супер з цією. Ні, застібати не треба, просто отак от накинуть, допустимо. Якщо б, знаєш, ще така майка якась прикольна. Ну, з цією краще. Воно якось прям сочетає. Ну, мені, наприклад, більше подобається, сочетає це краще. Знаєш як? От просто... якась така фігура більш утончена, удлінена. Воно таке більш легке, не таке... Ну, таке велике. І більш так прям красиво. Ні, ну красиво все з усіма, але з цією мені вроді краще всього. Як для мене. Що там? Я думаю, що... А де твоя вся літня одежа? У мене до хрена літня одежа. Де? Точно. А я думаю, якою ще майку можна прикольно. У мене ж є нова, прекрасна. А от що це за гольфік біленький висить? Да. Оце? Да. І чого ти їх не носиш, ці гольфіки? Я не покажу холодно. А ні, я вже буду ходити. Я сьогодні в футболки ходила, а мені жорко прям було. Так, звісно. Жорко прям. Дивіться. Не треба, мого стоїть. Я хочу просто попробувати. Ні. І треба якісь штани. Вирубай, я знаю.
Включи світ, і оцей теж. Погано так видно. Включи світ. Воспитательниця. В смислі, як в садик? Ти що, тютю? Да, воспитательниця любов. Ну, взагалі, ти знаєш, що люба віч – це то, як ти в ній себе чувствуєш. Я чувствую воспитательницю Божа. А що ти горбишся? Ти бачиш, як у тебе руки вперед? Чим будеш більше горбитися? Ні, це не от то. Та я бачу. Чим будеш більше горбитися, тим більше ти будеш казатися. А коли будеш ходити випрямлено, ти будеш казатися утончонна. Осанку держи і зразу побачиш, як у тебе оці кості будуть видно. Дивись. Раз, стань перед зеркалом. Ні, ти згорблена зараз. Згорблена. Во. Ні. Раз і понесла себе. І зразу видно оті ключиці. І зразу плечі кажуться меншими. Люба розстроєна. Та блін, грустно. Грустно. Люб, чого тобі грустно? Сьогодні умер чоловік, якого я дуже сильно вважаю. Дуже сильно. Більше, ніж мою вчительку з алгебри. Може, тоді прості. Помер солдатів ГДЗ. Спасибо, коротше, за все там. Люблю, цілую, бувайте. Дивіться, я така скажу, іду така. Іду така. Мама каже, мама знімає сіму, а я така. Я взагалі не вмру. І така йду в шоколаді вдома, а вона така утворю така. Вона така сіма, я не можу. Мяу, Кітя. Мініатюра, як Люба їсть 12 ночі. Вкусно тобі? Да, вкусняшка, вкусняшка. І кормить Сіму пальцем. Я Сіма оближа, потім Люба цей же ж палець по собі в борщ із сіменими слюнявками. Фу, Люба. Я ти чим ти це ділаєш? Угу. Що, і насипати борща, що ли? Да. Що ти таке? Ти що, ти там їси, да? У мені не даєш, да? Угу. На соль хороший? По-моєму, він мало солі. І це все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть внизу коментарі, я на всі відповідаю. Дякую, що ви нас дивитеся. Я всіх дуже любимо, любимо і всім пока-пока.